Пане Володимире, доброго дня, дякую, що знайшли хвилинку, і слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Хочеться розпочати з цікавих публікацій, які ми зараз читаємо на сторінках західної преси. От здавалося б, напередодні Генеральної асамблеї ООН Україна здійснила два дуже потужних прориви. Я маю на увазі, як той факт, що зайшли на територію Курщини і продовжують так тримати ці території наші захисники і захисниці, так і, по-друге, стратегічні удари по трьох гігантських російських арсеналах і повне їхнє знищення. Це реально дуже і дуже потужно. При цьому дивні публікації на сторінках західних видань. Наприклад, Лемонт пише із посиланням на анонімного міністра закордонних справ. Переговори почнуться між Росією і Україною, бо ситуація на фронті складна, а українці виснажені, каже один з європейських міністрів в інтерв'ю Лемонт. За його оцінкою, Байден може змінити курс у бік переговорів. Те саме робить і Камала Гарріс, а Трамп відкрито обіцяє швидко закінчити війну переговорами. Інший дипломат каже, що може бути сценарій подібний до корейського, коли війна буде заморожена без підписання мирної угоди і з розділеною країною, чи то пак країнами, тому що ж я нагадаю, що зараз Україна контролює частини російських територій. В будь-якому разі, як ви вважаєте, чи варто взагалі довіряти таким публікаціям? Тут треба дивитися, що за публікація, який засіб масової інформації, тому що деякі відомі навіть західні видання, вони час від часу розповсюджують думки, які явно відповідають російським інтересам. От є така італійська газета «Ля Република». Так. Угу. Там вже не один раз з'являлися такі, знаєте, от є реальний факт, наприклад, Шольц виступив заявою про те, що він підтримує ідею мирних переговорів. Але «Ля Република» написала, що у Шольца є мирний план, який передбачає, що Україна відмовиться від частини території на користь Росії. Нічого такого Шольц взагалі не казав. Да. Але «Ля Република», знов-таки з посиланням на анонімне джерело, це написала. Оце одна ситуація. Друга ситуація, коли журналісти спілкуються з різними політиками, державними діячами. І тут треба розуміти, що на Заході, і в США, і в Європі є чимало політиків, які вважають, що рано чи пізно будуть мирні переговори. Більше того, є прихильники того, щоб це сталося якомога скоріше, тому що є втома від війни, є там різні інтереси. Хтось вважає, що затягування війни в Україні і велика допомога Україні, вона заважає там внутрішньополітичній ситуації їх партії. Тому прихильники переговорів навіть в країнах, які нас активно підтримують, вони теж є. І тому деякі видання можуть просто якраз проявляти їх позицію. Іноді можуть запускати спеціально таку думку, що, мовляв, будуть наполягати на переговорах і так далі. А оце якраз те крило, яке є прихильником переговорів, вони можуть спеціально використовувати витики або зв'язки свої з журналістами окремих видань для того, щоб протискати оцю ідею, що будуть обов'язково переговори. І вони таким чином вважають, що якщо їх думка, хай анонімна, з'явилася на шпальтах відомого видання, значить ця позиція вже оприлюднена, і вона має більш потужний фундамент, її можна далі просувати. От я один приклад наведу, не з нинішньої ситуації, а те, що було влітку. Ще відразу після першого саміту миру, відразу декілька видань почали розповсюджувати наприкінці червня, липня інформацію про те, що в ЄС, зверніть увагу, не просто там якийсь чиновник чи політика, керівництво Європейського Союзу організовує саміт. Мирний саміт в Саудівській Аравії, на якому будуть домовлятися з Росією про завершення війни в Україні. Жодного конкретного прізвища не було названо, хто саме в ЄС, причому в ЄС тоді вибори були. Да. І, звичайно, вже вересень закінчується, жодного саміту не відбулося, і неможливо такий саміт організувати за місяць. Неможливо просто. У нас досвід, коли перший саміт миру, його готували майже рік. Навіть коли визначена була країна-організатора, там півроку пройшло, поки підготували. А тут за місяць.
місяць. Ну, це нереально. Але тим не менш, от такі публікації з'являлися, і явно їх розповсюджували. Я думаю, що навіть не ключові фігури в європейському керівництві, тому що всі ключові фігури в керівництві ЄС активно підтримували Україну. А це, скоріше, фігури такого другого рівня, які активно просували от ідею цих мирних переговорів. Тому, коли з'являються такі публікації, то думаю, що тут є елементи лобізму, намагання просунути цю ідею, сформувати таке уявлення, що нібито вже є сформована позиція, як мінімум, частини західних лідерів, які прагнуть переговорів. Угу. Стосовно Байдена, ми ж, ну, до Байдена там у нас є свої претензії, своя критика по ракетах, наприклад, по далекобійній зброї, але ми жодного разу не чули заяв від Байдена про те, що Україна має сідати за стіл переговорів з Росією, починати переговори. От Трамп про це постійно говорить. А Байден жодного разу не сказав. А коли анонімні джерела починають про це говорити, ну, починає працювати конспірологія. Тому обережно треба ставитись до таких публікацій. І думаю, що в більшості випадків навіть критично. Особливо, коли йдеться про посилання на анонімні джерела. Пане Володимире, ви зазначаєте, що багато західних країн і справді там вже думають про мирні переговори, і, можливо, про це вони і говорять в західній пресі, але з'явилася ще одна публікація. Ми всі знаємо, що план перемоги Володимир Зеленський повіз до Сполучених Штатів Америки, і от західні чиновники начебто не бачать у плані перемоги Зеленського перспективи прориву у війні і називають його так званим списком побажань. Пише про це Bloomberg і теж з посиланням на анонімні джерела. Один із співрозмовників видання заявив, що у плані президента України немає жодних реальних сюрпризів, і він не є серйозною зміною правил гри. Складно повірити в те, що країна, яка, як вже сказав мій колега, напередодні поїздки зуміла демонстративно рознести три арсенали росіян, також курська операція. Тобто ми вже, по суті, на полі бою змінили правила гри. То ми що, не можемо тепер просто на папері скласти план? Чому вони цьому не довіряють? Ну, знов таки, от ця публікація, потім з'явилася ще інформація в Reuters, ну, трошки схожа. Да. Ну, по Блумбергу теж, я вам скажу, є приклади, коли теж з'являлася така інформація з критикою ситуації в Україні, воєнної ситуації в Україні, такий скепсис, який домінував. Ну, от така позиція в редакції є. Але в даному випадку, ну, я коли от тільки починалася розмова про план, я теж сказав, що не варто чекати чогось революційного, радикального. В цьому плані головне комплексна позиція, комплексний підхід до наших партнерів. Що вони мають зробити для того, щоб посилити наші позиції? Не можна зараз вигадати щось таке, якось, знаєте, да, дивозброю, яка от, ну, докорінно змінила воєнну ситуацію. А от дати нам дозвіл на використання західної далекобійної зброї? Можна, да. Можна нам дати таку зброю, яка посилить наш технологічний потенціал, зробить технологічну перевагу перед росіянами. По артилерійських снарядах, ну, на жаль, навіть об'єктивно, ну, до наступного року поки що виробництво в США і в Європі менше, ніж в Росії навіть. І тут ситуацію не зміниш одномоментно. Але от коли от з'являється така публікація в Bloomberg, це якраз той самий лобізм. Чого не вистачало в плані Зеленського авторам цієї публікації або їх джерелу? А не вистачало згоди на те, щоб починати зараз переговори з Росією на умовах Росії. От що мається на увазі. Про це не говорять відверто. Да. Тому коли українська сторона заявляє, що нам потрібна зброя, більш якісна, більш ефективна зброя, щоб вона більш оперативно до нас доходила, щоб не було перерв в фінансуванні воєнної допомоги, щоб посилювався економічний тиск на Росію, і щоб це змусило Росію до переговорів, і Зеленський про це каже, да, що мета плану – примусити Росію до миру. А ті, хто от в Bloomberg, і на кого посилаються анонімно, вони от їм чого не вистачає? Їм про зброю не хочеться чути і читати. Вони не хочуть війни. Вони хочуть швидше переговорів, і навіть якщо це будуть переговори на умовах Путіна, хай буде так. От чого їм не вистачає. Ну, це моє тлумачення, але, ну, явно, розумієте, коли говорять, там нема чогось проривного.
Да, мабуть, для них прорив – це згода Зеленського на те, щоб вести переговори на російських умовах. От це для них буде проривом. Ну, бачите, Зеленський стверджує, що реалізація плану перемоги може дозволити закінчити війну в найближчій перспективі, а саме у грудні, і не шляхом поступок Росії, а шляхом примусу Москви до миру на справедливих умовах. І, ну, реально, те, що ми побачили на полі бою, от безпосередньо впродовж півтора місяця перед початком Генасамблеї, перед цією поїздкою Зеленського, яка, ну, мала б стати історичною, це дійсно говорить про те, що уявлення про війну, воно значно змінене, і значно змінене мало б бути в тому числі і на Заході. Так, і в Росії воно точно значно змінено. Ну і навіть, мабуть, я не знаю тут, наскільки можна довіряти публікації з Washington Post, тут вона навпаки з таким позитивним відтінком писало видання нещодавно, що Захід уже більше не боїться ядерних погроз Путіна і не сприймає його так звані красні лінії, і що навіть у Росії це розуміють. Ну і от на цьому всьому тлі виникає таке, знаєте, глобальне запитання, особисто в мене. Чи дійсно Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб цю війну якнайшвидше Україна могла виграти? Чи дійсно вони з якоїсь причини зацікавлені в тому, щоб її затягнути? Ні, я не думаю, що є свідоме бажання затягувати війну. Але є політики, які, знаєте, от десь стереотипно, десь по інерції, але завжди повторюють: ми вам будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Але нам, я от просто пам'ятаю, ця дискусія вже йде другий рік. Я пам'ятаю, як півтора роки тому, в лютому, на полях Мюнхенської конференції була, ну, неформальна зустріч, така дискусія на вечері між західними політиками і нашими. Коли у нас і представники правлячої партії, і опозиційні депутати всі разом казали, не можна зараз от це повторювати. Нам потрібна не просто продовження підтримки, а така підтримка, яка дозволить нам виграти цю війну. Вигнати ворога з нашої території. От що потрібно. Потрібна концентрована і більш ефективна допомога, а не просто заяви про те, що ми вам будемо і далі допомагати. Тим більше, що ми вже бачили, на жаль, от і на початку року, що можуть бути паузи в цій допомозі. Тому Зеленський, коли от заявляє про те, що війна може і скоріше завершитись, ніж комусь там здається, це теж полеміки з тими, хто, ну, зволікає, я б сказав, з більш рішучими, з більш сміливими рішеннями. Тому що, ну, є обережність певна. Є люди, які бояться загострення війни, що війна може вийти за межі України, що може виникнути військове зіткнення між НАТО і Росією. Є такі побоювання. Є інші побоювання, що Путін, ну, наприклад, для того, щоб, ну, як відповідь на використання західних ракет по російській території, що він може дати свої ракети хусітам. Да, або відновити ядерні випробування, випробування ядерної зброї на новій землі. Так, пане Володимире, ну таке от враження, таке просто враження буває. Одна деталь, да, от про публікації. Reuters сьогодні написали, що Росія веде переговори з хусітами про передання своїх протикорабельних ракет хусітам. Це ж не випадково з'явилося. Це сигнал, знов-таки, через західне, дуже поважне інформаційне агентство. Сигнал Байдену, Білому дому, не давайте Україні дозволів на використання своїх ракет, а то ми дамо наші ракети хусітам. Ось як воно буває. І на превеликий жаль, деякі західні поважні видання або інформаційні агенції заради сенсації, ну, фактично розповсюджують інформацію, яка є інструментом інформаційної політичної війни Росії. Не тільки проти нас, але й проти Заходу. Ох, як багато абсурду на Заході, пане Володимире. Якось треба з цим боротися. Ну, я думаю, все-таки найкращий варіант – це силовим методом через вплив на Захід, я маю на увазі, вплив на Захід через удари по Росії, через успішними удари… Успішними подіями на фронті. Так, через удари, зокрема, по тих об'єктах, по яких би, можливо, Захід не хотів би, щоб Україна била. Є все-таки в Росії якісь чутливі для Заходу теми. Я впевнений, що можна було би домовлятися з Заходом набагато більш, ну, скажімо так, продуктивно, ніж зараз, бо, ну, дійсно, поки таке враження, що вони
от рівно 50% того, що нам не вигідно, вони бачать і чують, а 50% того, що потрібно Україні, ну, вони чують через раз, а то й через три рази. Ну, тут немає ідеального рецепту, але дивіться, от Курська операція, про яку ви згадали, да, вона якраз засвідчила те, що можна долати червоні лінії, які деякі західні політики самі себе намалювали. Що от не можна, що це закінчиться катастрофою, якоюсь такою нереальною ескалацією війни з боку Росії. Ну, от почали ефективні бойові дії на території Російської Федерації, катастрофи для не нас сталося. І для Заходу не стало. 100%. Да, от саме так. Мова факту, мова конкретних дій, ефективних, реальних конкретних дій, вона працює сильніше, ніж фейки, які розповсюджує Росія.